Смертельна аварія у столиці. На вулиці Пухівській водій Hyundai збив пішохода насмерть. На темному участку дороги жінка чомусь вирішила перебігти дорогу в невстановленому місці, хоча буквально в трьох кроках від місця самого зіткнення знаходиться врегульований пішохідний перехід. Кермувальник Hyundai переконаний у своїй правоті. Каже, що їхав із дозволеною швидкістю та на зелене світло. Вона вибіжала дуже різко з правої сторони. В неположеному місці на красний сигнал. Тобто я чітко бачив спокійно, що у мене зелений, я спокійно їду, вона появилась вправо, я старався збирати ситуацію, руль вліво дернув, і вона пригнула вліво, і все. Уникнути удару так і не зміг, але не втік і намагався надати першу медичну допомогу. Я потім одразу вибіжав, я почав робити, як це називається, не знаю, руками, коротше, не прямий масаж серця. Стало поздно, потім я почав там... Там чоловіка звати, тут взагалі нікого не було. Швидка вже констатувала лише смерть, так? Вона приїхала, він взяв дефібрилятор, ми ще пытались как-то попытаться оживити. Але, на жаль, це не допомогло. Жінку так і не змогли врятувати. У поліції розпочали кримінальне провадження, і на водія чекає суд. І в цьому є проблема, кажуть експерти. Адже якщо чоловік каже правду, і він не перевищував швидкість, то він просто фізично не зміг уникнути аварії і, по суті, не винен. При розслідуванні майже будь-якої ДТП з пішоходом намагаються зробити винним водія усіма можливими наслідками. Кожен водій, напевно, розуміє, наскільки це велика проблема, особливо в темну пору доби, навіть якщо освітлення є на дорозі. Темний одяг практично нереально виокремити водію і вчасно зреагувати на нього. Експерти все вже порахували. Якщо одяг чорний, водій в кращому випадку помічає людину лише з відстані у 18 метрів. При цьому машина зі швидкістю 60 км на годину за секунду проїжджає 17 метрів. А гальмівний шлях під час зупинки з 60 до 0 приблизно 40 метрів. Якщо ж одяг світлого кольору, припустімо жовтого, то побачити людину можна з 37 метрів, з білим 40. А зі спеціальними світловідбивачами вночі пішохода можна помітити за 100 і більше метрів. Тому експерти кажуть, пішохідний перехід – це добре, однак ви не можете бути впевнені у водіях. І тому про свою безпеку на дорозі теж варто піклуватися. А владі експерти радять внести зміни в закони і нарешті побороти догму без заперечності винуватості водія в наїзді на пішохода. Адже як не крути, закони фізики і фізіології сильніші за закони України. І варто було це врахувати.